Йобані, блядь. Куди ви летіли? Кубі тут, вони. Показуй номер, знімай. Представляй, хто ви такі? Чому ви порушували правила? Не додивився. Як я не додивився, ви мигалки включили, блядь. Ви що, дураками викидаєте? Порушили правила. Включили мигалки, блядь. Та не надо нікому дзвонити, блядь. Визивайте поліцію, оформляйте. Ви, блядь, людей ледве не вбили тільки що. Хоча довбайок. Ви тільки що людей ледве не вбили. Та подожіть, нікому не треба. Що ви, блядь, тут? Ви для чого мигалки включали? Ви мигалки, хто вам дав право мигалки ставити? Стримана рука. Показуй документи, блядь. Хто ти такий? А ну, показуй мигалки. Та нормально, це Дісарапін, що таке? Я говорю, мигалки, включай, показуй. Ви чого мигалки включали, блядь? Ви хто такі? Включай мигалки. Давай по-хорошому, я ще тебе, блядь, запакую, ти потім быстрее включай мигалки. Я ще сам включу мигалки, бігу. Значить, винтовка, де моя? Женя, дай мою винтовку. Заспокоїлися. Значить, незаконно встановлені мигалки, порушували правила, вчинили ДТП, наш підрозділ зараз повертався із Чорнобиля. Ось ці жлоб'я, блядь, жлоб'я. Замість того, щоб бути на фронті, порушують правила, крутять мигалки, блядь. Он сиде ще один начальник. Виходь з машини. Хто то такий? Кого ти везеш? Я питаю, кого ти везеш? Хто то такий? Шеф мій. Ким працює твій шеф? Хто ти такий? Я водій. Де ви працюєте? Хто твій шеф? Ти можеш сказати? Та Зоківська, КМД, на кого? Хто твій правило? Ні на кого не написано. Хто ти? Де ти працюєш? Служба безпеки України. Ну. Я питаю, де ти працюєш? Що ти дураком прикидаєшся? Служби безпеки. Водієм, значить, працюю в Службі безпеки України. Водій. Звання, посада, в якому підрозділі. Посада водій, сад ДГЗ. Ну, для чого ви порушуєте правила? Нахіра ви тільки що, блядь, людей ледве не вбили? Що треба, да, господи, допомогу. Для чого? Значить, було дві машини. Де друга ділася? Включили мигалки. Дві машини, ти, блядь, дурака не клей давай. Или ти хочеш поїбалу получити? Давайте самосуд зробимо. Перестаньте, які самосуди, Женя, перестаньте. Значить, було дві машини. Включили мигалки, порушували правила, вчинили ДТП, оце жлоб'я. Подивіться на мене. Хто такий начальник? Ким працює начальник? На кого переписка видана? Я питаю, ким начальник працює? Не знаю, переписку просто дали. Хто начальник? Кого ти везеш? Хто твій начальник? Начальник? Я не знаю. Ти не знаєш, кого ти везеш? Ти порушуєш правила, ти включаєш мигалки, сидить морда, та он морда курить кальян, ледь не вбив людей. Слышиш? Ти давай дурником не прикидайся. Полковник. Пиздец. Ні, не можна. Вас будуть знімати, ви вбивці. Ви порушували правила. Ви тільки що ледве не вбили людей. Я говорю, ми викличемо поліцію. Представляйтесь, хто ви. Представляйтесь, хто ви. Він сказав, що ви його начальник. Представляйтесь, хто ви. Документи показую. Представляйтесь, хто ви. Не будете, покажете. Ви тільки що вчинили ДТП, ледве не вбили людей. У тому числі і мене. Ви ледве тільки що не вбили людей. Ви ледве тільки що не вбили п'ятеро людей. Я говорю, представляйтесь, хто ви. Представляйтесь. А? Викликали поліцію. Представляйтесь, хто ви. Крутий дуже, да? Я взагалі не крутий. Чого ви порушуєте правила? Я не порушую. Чого ви включаєте мигалки і вбиваєте людей? Хто ви такі? Я питаю, хто вам дав право людей вбивати? Я за рулем не їжу. Хто? Він сказав, ви його начальник. Ви хто такий? Представтесь. Я не буду представлятися. Не будете? Не буду. Він сказав, що ви з СБУ. Хто ви з СБУ? Я не буду. Та ви не СБУшник, ви подонок. Тому що ви тільки що ледве не вбили людей. Я за рулем не їжу, я вам ще раз. Це ж муділо, блядь. Ти тільки що мене ледве не вбив. І ти мені не будеш представлятися? Я за рулем не їжу. Він по твоїй команді порушував правила. Чого ти вирішили? Чого я рішив? Тому що ти сидиш морда тут. Ти сидиш. І ти наглієш. Тебе не треба оскорбляти.
Тебе в тюрму посадити треба. Ви порушили правила, вчинили аварійну ситуацію, і 5 людей через вас могли бути мертві. Я законом їжу. Не їздиш? Ні, не їжу. Ти поліція розберешся. Муділо ти, блядь. Муділо. Кончене муділо. Муділо кончене. Ні, ви скорбляєтесь. Слухай, я тебе скорбляю. Тебе Бог оскорбив, коли совість забрав у тебе. Значить, оце вони так себе ведуть. Хам'йо. Як були хамло, так і остали. Включають мигалки, сидить у броньованій машині, мордати таке, каже, я не буду вам представлятися. Вчинили ДТП, піддали ризику 5 людей, мінімум могло бути трупів тут. Тому що їм захотілося з вітерком проїхати з мигалками. Питання, для чого ця війна? Для того, щоб оце жлоб'йо і далі порушувало правила і вбивало людей на дорогах? Тому що вони при погонах, тому що вони з посвідченнями, тому що вони, блядь, з мигалками. З мигалками, йобані підерасти. Хто вам? Воїстину вас. Я батюшка. Слухайте, зафотографіруйте, ви ж знаєте. Що й зробили? Я посидів. І хай Путін плотить, рибки, мене так зараз. З мигалками їздять. Хто тобі дав право мигалки встановлювати? Чуєте, хлопці? Ой, цей просто сопсує. Щоб Путіну не це сладко було. І, батюшка з Богом. Так. За цим жлобцем на дорогах треба прекращати. Тому що не для того люди віддають своє життя, щоб тут в Києві їздили оці мордовороти, порушували правила, вбивали людей на дорогах. Тому що вони, бачите, кудись в ресторан черговий спішать, на якісь посиділки. Ілі хер його знає, куди вони їдуть. Може, до блядєї в баню. Але совісті у них немає точно. Що, не тікає ви що? Оце... Ні, ти оставайся. Оце начальник. Якщо ти будеш тут ходити, я тебе буду по ногам хвилювати. Оце його начальник. Я тебе сказав. Оце водитель. Я тебе сказав. А ти? Я тебе сказав. Слушай, я тебе поїбало там. Ти давай без понтовку. Так мені твоє понтовку. Ти що ти? Ти поняв, що ти буде? Ти давай без понтовку. Ви не сказали без понтовку. Ви винуваті. Ви чинили ДТП. Ви ДТП чинили. Ви людей, блядь, під смерть підвели. І ти мені розказуєш, тут, що ти крутий. Я тебе говорю без понта. І руки витягни з кармана. Якщо ти офіцер і СБУшик, веди себе як офіцер. Руки витягнув. Тому що ти тільки що вбив мене. Я нікого не вбивав. Твій водій ледь не вбив. Ти виконував на команді. Ти виконував на команди. Якого хера ти маяків включав? Я ж сказав, я зразу скопився. Дивіться, значить, оце він давав команди. Порушувати правила. Оце його водій. От ти давай не понтуй. Поняв чи ні? Ти не понтуй давай. Та я взагалі не понтую. Ти давай звідси на фронт їй. На фронті. Ти на фронті? Да. Оце на фронті в центрі Києва вчинив ДТП. Поставив під 5 людей під ризик убивства. У центрі Києва. А? На фронті. Ти не на фронті, ти в центрі Києва, вчинив щойно ДТП. Тому що ти вважаєш, що ти є СБУшник, що ти взяв Бога за бороду, що ти можеш порушувати правила, що ти можеш включати мигалки і перти навстречну і вбивати людей. Да? Оце ти вважаєш, що тобі хтось дав право це робити? Чи тобі? Тому що ви СБУшники. А при чому тут СБУшник? На що ти правила порушував? В тебе спецзавдання? Ти їхав диверсантів затримувати? Для чого ти порушив правила? Для чого ти людей вбиваєш? Я нікого не вбивав. Це завдяки Богу. Залишились живі, а не тобі. Тому що любий, хто подивіться на результати цього ДТП. Ось ця машина, вона броньована. В оцій машині їхали ми, відійди. Льова, підійди сюди. В оцій машині їхали ми. Оце хлопці-добровольці. Ми їхали з Чорнобиля. Виконували сьогодні завдання. Льова був за рулем. Я сидів спереді. Ось ця подушка, яка спрацювала. Спереді я сидів. Ти, долбойоб. Я спереді сидів. Оця подушка врятувала мені життя. Ззаді в нас сидів снайпер. Я не можу показувати його обличчя. Ось завдяки оцим подушкам, водію і мені врятували життя. Ось результати удару. Оце він ходить мордати і домовляється. Відійде, щоб люди бачили. Оце Тойота. Льова, яка це Тойота? Хайлендер.
оце Toyota Highlander. Подивіться передоки. Вона повністю вбита. Чому? Тому що на цій Toyota, це броньована Toyota, номера 3557U2. Маяки, я сам особисто бачив, вони працювали. Більше того, з ними була друга машина, яка втекла. Це броньована машина, на якій вони їхали. Ви можете представити силу удару. Ось ми вдарилися в їхній передок, тому що вони, порушуючи правила, повернули направо, перекрили дорогу, і фактично в нашого водія не було можливості зупинитися. Він в'їбався в цю їхню Toyota. Подивіться, ця Toyota броня, гляньте, що сталося з броні. Тобто ви можете уявити, яка була сила удару, коли ця броня фактично зім'ята. Ось вони, як завжди, бачите, документи, служба безпеки, перепуска одна, перепуска інша. Тобто вони вважають, що якщо вони служба безпеки, якщо в них самі блатні перепуски, то вони можуть порушувати правила і вбивати людей. Я хочу сказати, подивіться на цих, як вони називаються, СБУшників. Настоящі СБУшники віддають життя за цю країну. А такі мордаті корупціонери продажні в центрі Києва вчиняють ДТП, убивають людей, потім уникають відповідальності, тому що в них високі пагони, у них по 20 перепусток, вони вважають, що вони що хочуть, те, що можуть робити. Я хочу вам сказати, мордаті, грьобані корупціонери, ця країна змінилась. Ніякі маячки, ніякі перепуски, ніякі пагони не дозволяють вам убивати людей, порушувати правила, піддавати ризику життя українців, які захищають цю країну. Країна змінилась. Той, хто це ще не поняв, запам'ятайте на все життя. Україна змінилася. І які б у тебе не були погони і перепуски, ти, блядь, або в тюрмі сидітимеш, або дотримуватимешся законів і правил цієї країни. Я все сказав. Слава Богу, нас всі живі. В машині було четверо людей. Ми в'їбалися в оцю Toyota броньовану, подивіться, що з нею сталося. Щоб ви понімали, яка була сила удару. І тільки дякуючи Богу, у нас немає жертв. Із-за цих подонків. Все. Я закінчив, ми будемо боротися за справедливість. Виставляй це, показуй, хай вся країна це бачить. Виставляй, давай. Виставляй. Поліцію вообще. Визивайте, визивайте. Уже ж визвали. Визивайте. Женя, виставляйте це. Виставляй. Скидай мені, я це зараз.